Дорога без початку і без краю, тут вічний пошук, плин повільного життя. Полиці, потяг, люди, знаю, ми знов туди, де вільні відчуття. На горизонті в тебе пагорби прощання, де помилки сплітають сітки із думок. Тут днями з тіні виринають запитання, і той примарний сутінковий монолог. Назовні зміни йдуть у просторі і часі, а усередині такий маленький світ. Він не підкорюється натиску чи масі, він звик літати навколо орбіт. А у вікні поля, луги і синє море, така незвідана симфонія краси. Вони сховали за собою сиві гори, та ти ж однак усім про них розповіси. Гуляє світом блиск локомотива, прибув на станцію цей парубок у порт, і шлях попереду не потребує дива, облиш тривоги і мерщій до нас на борт.